Минулого тижня перший віце-прем'єр Кубів разом із китайцями презентували угоду на півмільярда доларів на постачання китайських турбін на добудову Дністровської ГРЕС. Україна входить в п'ятірку країн світу, яка виготовляє власні турбіни. Ці унікальні турбіни виготовляє харківське підприємство «Турбоатом». На цьому підприємстві працюють 5 тисяч людей. Суміжні з харківським «Турбоатомом» десятки підприємств, на яких працюють десятки тисяч українців. Уряд замість того, щоб забезпечити харківський «Турбоатом», а значить українських громадян, замовленням на півмільярда доларів, вони віддають це замовлення нашим закордонним конкурентам. Харківський «Турбоатом» – вітчизняне провідне підприємство, яке будує унікальні турбіни, не отримало ні однієї копійки замовлень. Добудова Дністровської ГРЕС, яка знаходиться в Україні. Хто має постачати туди турбіни, як не українські підприємства? Хто має заробляти на цьому контракті, як не українські громадяни? Харків'яни і всі ті, хто працює на це підприємство. Уряд віддає замовлення за кордон, а наших українців прирікає на виїзду в Польщу, щоб там заробляли, тому що своїм не можуть дати роботи в Україні. Ми вимагаємо від влади переглянути це рішення і дати замовлення харківському «Турбоатому» на півмільярда доларів на добудову турбін для Дністровської ГРЕС. Так само, як імпортні вертольоти. На мільярд євро ратифікують угоду на постачання французьких вертольотів. Натомість німці купують українські вертольоти «Мотор Січ» і укладають контракти на придбання наших вертольотів. «Мотор Січ» – запорізьке унікальне підприємство, яке виготовляє унікальні двигуни, унікальні вертольоти. Влада замість того, щоб дати замовлення на «Мотор Січ» на мільярд євро, вони віддають замовлення французам. А потім наші люди їдуть по закордонах, бо в них немає замовлені роботи в Україні. І потім нам влада розказує, що треба брати кредити, бо ми не витягнемо економіку. Як ми її можемо витягнути? Якщо ми півмільярда доларів віддаємо замовлення не на харківський «Турбоатом», а китайським конкурентам. Якщо ми на мільярд євро віддаємо замовлення не «Мотор Січі» запорізькій, а французьким конкурентам. Як ми можемо тоді за такої політики без кредитів прожити? Тому коли мені влада бреше і кожному українцю, що ми без кредитів МВФ не проживемо, брехня. Ми можемо прожити елементарно без кредитів МВФ. Якщо ми на мільярди доларів роздаємо замовлення закордонним конкурентам. У мене питання, а для чого нам кредити МВФ? Якщо ми такі багаті, що віддаємо замовлення нашим конкурентам, замість того, щоб давати замовлення українським громадянам і забезпечувати роботою українців.